Вітаю вас, шановні. Позавчора відбулася сесія міської ради міста Дніпра, яку, я так думаю, багато з нас, хто спостерігав у прямій трансляції на Ютубі, а хто не подивився в прямій трансляції, ще не пізно зробити це в записі. До речі, я просто рекомендував так переглядати, як працюють наші депутати під час сесії, тому що, по-перше, як в тому анекдоті, во-первых, це красиво. А по-друге, і це найголовніше, можна в режимі реаліті спостерігати, як працюють люди, за яких ми голосували. Дуже корисно. Так от, одним з найрезонансніших питань на сесії було створення так званої інспекції по праці. Ну, треба сказати, що ця історія почалася ще в лютому місяці, коли депутати вперше проголосували за цю інспекцію. З того часу, за створення цієї інспекції, потім почались дискусії, які, власне, тривають і понині, хоча всі рішення вже прийняті, от на сесії просто поставили такий вже останній штрих. Але, тим не менш, думки, як завжди, розділились. Одні вважають, що інспекція додатково може принести серйозні кошти в міський бюджет, а прозвучала сума у 2 мільярди гривень – це дуже серйозно. Ну, а інших терзають смутні сумніви, а чи не стане така структура ще одним таким фактором, адміністративним фактором впливу або тиску на політичних опонентів міської ради. От, власне, всі ці моменти ми сьогодні і зважимо. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникне бажання задати питання, висловити думку, долучитись до нашої розмови, ви зможете зробити це за телефоном, який з'явиться на ваших екранах. За кілька секунд починаємо. Отже, шановні, сьогодні в нашій студії начальник, власне, інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради Тетяна Янушкевич. Вітаю вас, пані Тетяно. Також заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, керуючий справами виконавчого комітету міської ради, депутат міської ради Олександр Санжара. Вітаю вас, пане Олександре. Добрий день. Депутат міської ради Катерина Збальська. Вітаю вас, пані Катерино. Адвокат Василь Підлужний. Вітаю, пане Василя. І також в нашій студії начальник управління з питань праці головного управління Держпраці у Дніпропетровській області Андрій Толстогузов. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю. Ну, я так думаю, що наші досвідчені і політично підковані глядачі вже зрозуміли конфігурацію нашого ефіру. Тут у нас сидять представники міськради, які, звісно, за створення інспекції і розкажуть нам, як вони бачать плани. Пані Катерина у нас на сесії, і не лише на сесії, активно виступала проти створення інспекції. Пан Василь є адвокатом взагалі групи підприємців, які вже подали в суд на створення цієї інспекції. Ну, а пан Андрій сьогодні у нас в ролі експерта, який знає, як працює інспекція, до якого ми будемо звертатись за фактами і поясненнями. Я так думаю, що коли йде мова про міську раду, то завжди серед нас незримо присутня ще одна людина, образ її не зі мною, наш мер Борис Альбертович, тому що завжди ми до нього звертаємось, хоча Борис Альбертович ще жодного разу не був в студії, а дарма, тому що Борис Альбертович, ми ждемо, надіємося, віримо. Так от, щоб ваш незримий образ став зримим, ми запропонуємо глядачам те, що сказав дуже лаконічно, як на мене, дуже предметно, Борис Філатов під час сесії щодо створення інспекції по труду. Откуда происходят пляски вокруг инспекции по труду? Мы же по-честному, правильно? Что такое инспекция по труду? Инспекция по труду – это очень хороший важель вплыва местного самоуправления на тех, кто платит зарплаты в конвертах. Мы провели исследование вместе с пенсионным фондом и налоговой. И представьте себе цифры. У нас в городе 55 тысяч хозяйствующих субъектов. Это от ФОПов до крупных промышленных гигантов. Если все они будут платить хотя бы минимальную заработную плату 3200 в белую, то городской бюджет приобретет дополнительно 2 миллиарда гривен ежегодных доходов. Инспекцию по труду могут бояться только те, кто платят зарплаты в конвертах, или только те, кто думает, что таким образом у мэра будет дополнительный рычаг влияния на определенные ситуации. Вся остальная риторика в защиту предпринимателей, об инвестиционном климате – это не более чем сотрясание воздуха. По
Поэтому, когда мы будем голосовать за инспекцию по труду, мы просто должны понимать, мы хотим получить дополнительно в городской бюджет деньги или не хотим. А то, что касается второй части, то я просто некоторых товарищей прошу избавиться от иллюзий, которые были 2 года. То есть от того, что вы будете цепляться зубами за инспекцию по труду и думать, что при помощи нее мэр может делать кому-то какие-то пакости. Поверьте мне, если я кого-то захочу умучать, я умучаю и так. И вы за 2 года это убедились. Ну, отже, першим звернувся, звісно, до вас, до представників міської ради. Дивіться, от коли у нас мова, наприклад, йшла про ефективність муніципальної гвардії, поліції, варти, ну як виміряти ефективність? Ну, ніхто не знає, мабуть. Тут прозвучала чітка і конкретна цифра. Від інспекції по труду міський бюджет збільшиться на 2 мільярди, маючи сьогодні там майже 11, 2 мільярди, п'ята частина, ну це дуже серйозно. Як ви збираєтесь, власне, ці 2 мільярди отримати? Ви ж розумієте, що ми... Коли почнуться показники наступного бюджетного року, ми ж спитаємо, де ці 2 мільярди? Давайте зрозуміємо, що мер в даному випадку казав про те, що якщо всі будуть платити в біл, бюджет отримає 2 мільярди. Він так. Не казав, що ми створимо інспекцію і отримуємо 2 мільярди. Ага. Тобто ми розуміємо, так, що є потенційна можливість заплатити всім в біл. Ну, звичайно, це така потолок прозвучав, далека можливість, і в яку, напевно, ніхто особливо не вірить. Ну, але існування інспекції, ну, напевно, буде наближувати цю можливість. Це по-перше. По-друге, на сесії не ставилось питання створення інспекції. На сесії ставилось лише питання збільшення граничного штату. Тобто, ще одне технічне питання. От хто, наприклад, знає, який граничний штат в інспекції, яка є обласною? Ну, ніхто не знає. Тим більше, граничний штат – це максимальна кількість людей, яку можна взяти на роботу. Це не означає, що завтра туди візьмуть всіх цих людей на роботу. Це по-друге. 25. Так, 25 людей може взяти начальник інспекції до себе на роботу після вчорашнього рішення. Це друге. Третє. Ще раз повторюсь. В рамках децентралізації влади ми отримуємо певні функції від органів центральної влади. І ми ці функції починаємо реалізовувати. І більше того, ми вже в місті показали, що ми реалізовуємо дуже багато функцій, які нам передані. Функції міграційної служби, функції архітектурно-будівельного контролю, функції прописки, функції видачі довідок про склад сім'ї. Тобто ми збираємо ті функції, які були в інших органів, і самі це реалізовуємо. Десь краще, десь гірше, але ну, останнім часом підвищується якість надання послуг. Більше того, ми розуміємо, що центральна влада, вона не зацікавлена в розвитку міста. Ми бачили, що відбувалося... Та що ви таке говорите? Ми бачили, що відбувалося, наприклад, до створення інспекції з будівельного і архітектурного контролю міської. Тобто їхали в Київ, завозили чемодан, на Літійній виростала будівля, ну, наприклад, Ливарна 2. Всі знають, біла будівля, яка стоїть на тротуарі в метрі від дороги. Це відбувалося... Давайте ближче до інспекції по праці. Знову ж таки, центральна влада не зацікавлена в розвитку певних міст. Вона зацікавлена в збиранні певних коштів, в тому числі коштів центрального бюджету. Але проблеми міста – це проблеми міста. І те, що в нас з'явились ці функції, це не означає, що в когось ці функції зникли. Так само існує обласна інспекція, тепер існує міська інспекція. І от, власне, чим вона буде займатися? Хочеться почути. Тим самим, чим займалася обласна інспекція. От хтось колись стикався з роботою обласної інспекції? Зараз ми в обласної інспекції запитаємо. Які цілі перед собою? Тому що є різниця між обласною і міською інспекцією. Немає. Абсолютно жодної різниці немає. Понятно, чим будуть займатися? Вибивати гроші з підприємців. Ну, неужели це непонятно? От, напевно, вже з Катерини вибивали гроші, да? А я не підприємець. Навіть порядок призначення начальника, розумієте? Олександр, я не підприємець, і в даному випадку обо мені річ не йде. Добре, а можна, давайте, можна запитати, з кого вже вибивали гроші? Ще ж не почали інспекційні заходи. Інспекція обласна, з кого вибивали гроші? Можна я прокоментую? Я не маю. Давайте, от я вам рисую просто питання. В місті Дніпрі. Василю, зараз. Люди ставлять і декларують перед собою благу ціль – вивести з тіні зарплати в конвертах. Ну, це одна з… До речі, я хотів від вас це почути. А ви кажете, що це буде механізмом якогось тиску. Як це може бути механізмом тиску?
Давайте все по порядку. Если действительно преследуется цель вывести экономику из теневого сектора и сделать ее процветающей, это, безусловно, благая цель. Но давайте вот конкретно спустимся, не будем витать в облаках, спустимся в город, слова Бориса Альбертовича. 2 миллиарда. Безусловно, если так оно будет, это хорошая цифра. Но мы уже слышали, когда он говорил, что он, когда он будет переделывать рынок МАФов, мы получим сумасшедшие поступления в бюджет. Когда ему депутат Хозин на сессии конкретно задал вопрос, сколько поступило денег от сноса и переоформления договоров по МАФов, прозвучал ответ ноль, ну потому что Москва не сразу строилась. Вот такой ответ. Теперь второй пример по парковкам. В плане по сбору денег за парковочные места в 2016 году стояло собрать у, значит, у наших местных чиновников 25 миллионов гривен. В итоге в 2016 году собрали 3 миллиона гривен. В 2015 собрали 5 миллионов гривен. А в 2013, когда была ниже даже цена за парковку, собрали 6 миллионов гривен. Я разумею. Вы по аналогии сомневаетесь в эффективности работы инспекции. Я не то что сомневаюсь, я уверена в том, что результатов от этой инспекции не будет. Это конкретный каратель. А в том будут. Это карательный орган. Там не спрацювало щось. Влад, я объясню. Это инспекция, руководителем которой назначается человек только мэром. И увольняется он только мэром. Эта инспекция не подотчетная городскому совету, судя по тому положению, которое приняло мэрское большинство на сессии. Как формируется, кому она отчитывается, какой план проверок, ничего это не прописано. Это совершенно будет закрытый орган. То есть человек на эту инспекцию даже не выбирается на открытом конкурсе. Борис Альбертович со своего широкого плеча ставит туда человека, если он не выполняет поставленных его задач, естественно, он его меняет на другого, и вот такие происходят, извините, шахеры-махеры. Это сегодня такой уровень у нас местного политикума, к сожалению. Но проблема гораздо шире, я, конечно, хочу продолжить. Но... Ну, добре, да, давайте, Василий, я бачу, да, що вам просто не терпиться. Да, ну, почнемо з того, що у будь-яких обставин є причина. Яка причина зарплати в конвертах? Зрозуміло, що причина – це є в першу чергу економічна. Вона не є в першу чергу такою, що немає караючого органу, який покарає за це і за що настане відповідальність. На теперішній час проти зарплати в конвертах у нас борються. Державна фіскальна служба, яка має право проводити фактичні перевірки. В даному випадку це також податкова міліція, яка може бути встановлювати факти порушення там, статті 212, це ухилення від сплати податків, якщо ми кажемо про якісь великі обсяги. Також це може бути відповідна інспекція з праці, яка існувала до цього. І також це ще є просто поліція, яка виконує функції щодо досудового розслідування в справах, в тому числі і порушення трудового законодавства. Тобто, якщо особі істотно порушують її трудові права, то є відповідна кримінальна відповідальність, яка передбачена нормами Кримінального кодексу України. Тобто, в принципі, достатньо органів, які здійснюють відповідну діяльність. Ви хочете сказати, що навіщо створювати щось ще одне, якщо вже є от перше, п'яте, десяте? Це по-перше. Так. Це по-перше. По-друге, стосовно суми. Мер казав про те, що збільшиться надходження на 2 мільярди. Ну, я розумію, що це максимальна, мабуть, сума, приблизна, там, це той, та сума, до якої хочеться досягнути. Але все ж таки вона ж повинна бути реальна. У нас на теперішній час податок з доходів фізичних осіб запланований на цей рік 3 мільярди гривень. Тобто фактично, якщо йти від цієї цифри, то у нас можна сказати, що тіньовий сектор економіки складає мінімум 40%. Ну, зарплати в конвертах. Ну, приблизно. Угу. Приблизно. Тобто, яким чином 25 людей, з них інспекторів буде з посвідченнями, ну, може 20-22, мене поправить начальник інспекції, може хоч якимось чином вплинути на дану ситуацію реально. Це неможливо. А ви просто не протирічите самі собі? Спочатку ви сказали, що навіщо нам ще одна структура, а потім ви кажете, а в цій структурі мало народу. Ні, причина не тому. Ти хоч 100 зроби. Це недостатня кількість для того, щоб виправити ситуацію. Бо ситуація, вона пов'язана з економікою. Вона не пов'язана з тим, що люди не бояться, що їх покарають, і тому так вони роблять. Вони так роблять, тому що це економічно вигідно, і тому такі створені умови в державі в цілому. Тобто Борісь, не Борісь. Знаєте, в чому проблема, Влад? Тобто повинно бути, от розумієте, повинен бути до будь-якого регулювання економічний підхід.
Тобто людина, яка знаходиться в певному регулюванні, їй повинно бути вигідно дотримуватись цих норм і правил. Одним лише кнутом, як то кажуть, не можна змусити дотримуватись закону. Ну, знаєте, в принципі, ми всі порядні люди, ніхто не порушує закон, навіщо нам міліція, поліція? Так нема ж такого. За вашою логікою. Звісно, є ж процент деліктних, деліктів, і є в суспільстві та кількість осіб, які вони схильні до цього. Добре, Катерина, зараз пан Андрій у нас ще до нього не звертались. От виникає перше питання – дублювання функцій. Певно, що. Ну, тут уже згадали і поліцію, і фіскальну службу, але обласна інспекція при Держпраці і міська інспекція при міській раді. Чи не буде таке, що, ну, я не знаю, спочатку до одного підприємця прийдуть з обласної інспекції, а потім з міської, а потім ще хтось створить якусь інспекцію? От чи є тут момент дублювання повноважень? Ну, дублювання повноважень, схожі повноваження, так. Которые реализуются даже частково в межах порядка проведения проверок, которые затверджены постановой Кабинета министров 259. Саме цим порядком передбачена повідомча реєстрація інспекційних відвідувань, що передбачається як нами, так і любими уповноваженими посадовими особами з органами місцевого самоврядування, власне, яким і передбачено делегування зазначених повноважень при перевірцях з питань дотримання законодавства про працю. Так от, саме порядком передбачена повідомча реєстрація. Повідомча реєстрація – це передбачається заздалегідь перед початком інспекційного відвідування або неінспекційного відвідування, інспектування так названого. Посадова особа, ну, наприклад, місцевої Дніпропетровської інспекції, повинна зареєструватись в журналі повідомчої реєстрації нашому, як територіального органу, так як 259 постановою передбачений не тільки делегування певних прав і обов'язків, а і, в общем-то, нагляд з боку Держпраці або територіальних органів за наданими повноваженнями органам місцевого самоврядування. От, задля того, щоб не було дублювання, ну, наприклад, два органи буде здійснювати інспекційне відвідування одного і того ж суб'єкту господарювання. Передбачена повідомча реєстрація. Тобто, накануні проведення інспектування заносяться дані щодо підстав для проведення зазначеного інспектування. Власне, інспектор, який буде здійснювати перевірку, номер посвідчення зазначеного інспектора. При цьому на сайті Держпраці України розміщений реєстр службових посвідчень інспекторів з питань праці всіх, не тільки Держпраці і територіальних органів, а також і інспекторів органів місцевого самоврядування. Тобто, пане Андрію, я правильно зрозумів? І, власне, саме це от, порядок повідомчої реєстрації забезпечує не дублювання проведення одної і тої ж перевірки у одного і того ж суб'єкта господарювання двома органами. Тобто, міський інспектор, якщо йде на перевірку, він дає заявку до обласної інспекції все одно, а може, і якісь підстави обґрунтовуються, а може таке, що обласна інспекція скаже, а ні, я тут підстави для цього не бачу. Для цієї такої можливо, і таке можливо. Так. Да? А ви кажете, Борис Альбертович, це буде так пропонувати. Ну, давайте, да. Тому що пані Тетяна є питання. От все как бы должно быть логично, правильно? Вот у нас есть закон України о местном самоуправлении. Очень много статей, и даже вот областная инспекция дала разъяснениям міським радам, районним радам относительно вот этой инспекции. Так вот, это право местных советов создавать подобные инспекции, но не есть обязанность. Я не понимаю, куда мы спешим и для чего мы создаем дополнительный контролирующий орган. Ведь все мы прекрасно понимаем, что экономика у нас не развивается. Мы делаем, вот власть делает все для того, чтобы задавить мелкий бизнес. К примеру, даже в Германии доля малого и среднего бизнеса составляет 40%. В Украине же его пытаются всячески защемить, задавить, умучать, как говорит наш Борис Альбертович, глубоко уважаемый, видимо, у него есть опыт в подобных мероприятиях. И это все не способствует развитию экономики. Мы должны делать все для того, чтобы поднимать и делать благоприятные условия для бизнеса. Если взять, к примеру, мелких предпринимателей,
право, опять-таки, городского совета устанавливать ставку единого налога. Наше мэрское большинство ее установило в максимальном размере, в 20%, хотя Кабмин предложил сделать это на уровне от 10, как это сделали Сумы, Киев, Харьков, другие города. Мы же своим налогообложением делаем все, чтобы загнать бизнес в долги. И, конечно, людям сегодня просто невыгодно платить зарплату, потому что даже вот тот киоскер, грубо говоря, который дает одно рабочее место, он с этой зарплаты должен заплатить минимум 1200 гривен налогов с этих 3200. Никто это не вытягивает. И сегодня задача стоит на уровне государства делать благоприятные условия. Если не получается на уровне государства, то хотя бы на уровне города. Это большая проблема. Безусловно, зарплаты в конвертах – это ненормальная тенденция. Но если просуммировать все суммарные налоги, которые платит украинский предприниматель, они составляют 55,5% от прибыли. Ни в одной стране мира такого нет. Включаючи ці два. Ну, до речі, щодо 20-10% це аргумент. В Чехії вообще стремятся снизить до 15%. Сейчас у них там 25-30% суммарный процент. Франция, Германия, у них у всех суммарный процент налогов гораздо меньше от прибыли, нежели в Украине. Я, до речі, про це ми з вами, пане Олександре, я думаю, ще поспілкуємось. Але от до пані Тетяни перед цим питанням. Ну, по-перше, можливо, вам вже є що прокоментувати з того, що ви почули. Я хочу прокоментувати по поводу інформації в отношении защиты прав трудящихся в Германии. Если выявляется факт нарушения трудовых прав работника, то соответствующий контролирующий орган имеет право наложения штрафа 500 тысяч евро и запрет работать в бранче. В бранче это определенный вид деятельности. Это по поводу Германии. А скажи, пожалуйста. Там в два раза уровень суммарных налогов ниже, чем в Украине. Если выявляется нарушение, я просто говорю о социальной направленности экономики. Созданы условия для бизнеса, там совершенно другой уровень качества жизни, там совершенно другие зарплаты, и, соответственно, предприниматели заинтересованы в том, чтобы наполнять экономику, вести честный бизнес, потому что там адекватные ставки налоговые. Давайте про Німеччину будем говорить в Німеччині все ж таки. Зараз до нас. От, пані Тетяно. Інспекція була, ви взагалі, перше рішення було прийнято в лютому, да, на сесії? Так, в лютому було прийнято про створення, 23 февраля. Чим займалась весь цей час, власне, інспекція? Скільки вас там на сьогодні? На сьогоднішній день у нас працює 10 чоловік. То, що предусмотрено було структурою, прийнятою рішенням міського совету, 10 чоловік. В февралі місяці ми були створені, але вопрос о фінансуванні був вирішений тільки в маї місяці, оскільки блокували прийняття рішення фінансування ряд депутатів міського совету. Прийняли рішення в маї і, відповідно, після того, як отримали гроші фінансування, змогли создавать, принимать людей на работу, соответственно, и заниматься непосредственно работой. С февраля по март работала я и главный бухгалтер. За это время зашло много обращений по поводу нарушений трудовых прав. Так. Все эти обращения были отработаны нами, направлены соответствующие запросы. Ну, например, тоді одразу. Например, я скажу, что название «Инспекция по труду» привлекла многих граждан, у которых нарушались права. Невыдача справок о заработной плате, например, находящихся в декрете. Невыдача справок для оформления пенсий. Мы обращались на предприятие, справки давали. Потом были еще обращения по неоформленным людям. Анонимные обращения были у нас. Цікаво, мы потом поговорим про це. То есть обращений было достаточно большое количество. Из цифр, которые я могу предоставить на сегодняшний день, фактически мы начали работать с принятия людей с июня месяца. Зашло 41 обращение по нарушению трудовых прав, и мы эти вопросы путем запросов, получения информации, защитили трудовые права. Кроме того, была создана комиссия по легализации трудовых отношений. Так как в городе существует задолженность по предприятиям крупным, по заработной плате, приглашали предприятия, которые являются задолженниками. На сегодняшний день государственное предприятие ЮМЗ оплатило 20 миллионов задолженности по заработной плате, у них осталось 52 миллиона. Я не понимаю, до чего тут инспекция міська? Полномочия, все вопросы, которые касаются трудовых прав, нарушений по труду.
То есть большой ситуація спектр... Ситуація з Південмашем всім відома. Там заборгованість складалася і потім за рахунок бюджету. Нет. Вот эти деньги, о которых я говорю, 20 миллионов, это не за счет бюджета. На сегодняшний день задолженность осталась 52 миллиона и ждут дотирования из госбюджета. 50 миллионов отдельно принимали решение по ним, вносили изменения в закон Украины про бюджет. Так ваша инспекция вирішує це питання? Наша инспекция контролирует вопросы. Выделение государственных средств? Не выделение государственных средств. Наша инспекция контролирует вопросы задолженности заработной платы в городе по предприятиям. То есть фактически мы берем, мы анализируем, приглашаем предприятия и выясняем. По некоторым предприятиям государственным, я не буду сейчас называть название данных предприятий, приглашали и выяснялось, что вместо того, чтобы выплатить задолженность по заработной плате, деньги выводились на другие цели. Так, то есть деньги были. Послушайте, если наша Днепропетровская инспекция по труду сможет влиять на Гройсмана, но это победа, это успех, я считаю. Я думаю, что я, кстати, не надо... Влад, знаете, хочу вам сказать, вот как инспекция может реагировать вот по поводу того, что Татьяна говорила по анонимные обращения. Если, к примеру, даже где-то в средствах массовой информации кто-то написал, что где-то работают незаконно, это есть основание для того, чтобы эта инспекция вышла на проверку. Это, в общем-то, вот сказано в разъяснении Кабинета министров. Кроме того, эта инспекция не обязана вывешивать свой план проверок. Она должна уведомить предприятие за 5 дней до проведения проверки. Однако, они могут прийти однако если руководитель подразделения посчитает, что это может навредить инспекционным действиям, они могут прийти вообще в любое время суток на проверку, на предприятие, и, в общем-то, их никто в этом не ограничивает с привлечением правоохранительных органов. Это вот я почитала разъяснение Кабинета министров Украины. Вот такое, в общем-то... Ну так, одразу до пана Андрія тоді виникає питання. Це все так і є? Тобто без попередження можна прийти? Конечно. Не обов'язково? Так і є. Постанова 295, власне, на яку я посилався, яка визначає порядок проведення перевірок, передбачає... передбачає, якщо перевірка проводиться з питання оформлених трудових відносин, то інспектор з питань праці, незалежно від Держпраці або територіального органу, або інспектор з питань праці органу місцевого самоврядування, порядок розповсюджується на всіх однаково. Якщо він буде вважати за необхідне не повідомляти суб'єкта господарювання про проведення інспекційного відвідування, саме з питання оформлених трудових відносин, він має право проводити перевірку у суб'єкта господарювання в будь-який час доби, заходити до будь-яких приміщень, в яких може використовуватися неофіційний труд, праця... І проводити перевірку. А скажіть, а багато у нас таких прикладів, ну от з вашого досвіду, коли власне так і відбувається? На прикладі, ну прикладів їх достатньо. Ну власне, от з червня цього року в повній мірі запрацював зазначений порядок. До цього діяв інший порядок, який передбачав проведення планових перевірок і позапланових. Новим порядком планові перевірки вже не передбачені. Передбачене лише проведення перевірок за наявними підставами. Ну, тобто, коли інспектор раніше визначав в план проведення перевірок, раніше, так? Визначав якісь підприємства, які на його, ну, скажімо, думку, да? Ну, таким квадратно-гніздовим способом. Перевірити. Ні, там були критерії. Так, були критерії. До класу ризику. Мінімальний, середній, максимальний. В залежності від класу. А тепер за якоюсь заявою? Тепер, ні, там тепер є... критерії відмінені. Планові перевірки відмінені. Тобто вони вже не передбачаються. А здійснення інспекційних відвідань проводиться лише за наявною підставою. Підстав достатньо. В сравнении с попередним. А можно вопрос, за годы деятельности, там, сколько вы созданы, вот эта областная инспекция, какие поступления в бюджет у вас удалось привлечь? Сколько вот нарушений выявлено? Ну, вот, результаты работы? Вот смотрите, с серпня цього року, ну, тобто полтора месяца, враховуючи новый порядок, нами було виявлено 16 неоформлених працівників у 7 суб'єктів господарювання. Це по області. Тобто по 96 тисяч кожен має заплатити? Так. От, наприклад, із статистики, ну от за 8 місяців, да, роботи, 8,5, було
было принято рішення про накладення фінансових санкцій. Це фінансові санкції, які передбачають відповідальність саме суб'єкта господарювання, не посадових осіб, крім посадових осіб, суб'єкта господарювання за виявлене порушення. Ну, тобто, грубо говоря, власника. Ні, юридична особа. Юридична особа. Ну, звісно, да, руководитель предприятия. А посередкована власник. Ну, тобто, ну, да, добре. От з них з 601 постанова була винесена. Тобто, це не 601 суб'єкт. Потому что, ну, постанова... У одного субъекта может быть кілька постанов. Так, декілька. 601 постанова в загальному розмірі штрафи винесені майже на 60 мільйонів гривень. Це до державного бюджету. Фінансові санкції вносяться до державного бюджету. Заплатили? Частково заплачено, частково знаходиться, ну, в судових розглядах. Ну, это очевидно. Когда... Я ще раз уточню, це ви сказали з серпня місяця на 60 мільйонів... З початку року. З початку року. Це, тільки це штрафи. Це не податок з доходів фізичних осіб. Так, це штраф. І штрафи, вони йдуть до державного бюджету, а не до місцевого бюджету. 60% от цих штрафів йде в місцевий бюджет. Фінансові санкції, штрафи на суб'єкти господарювання йдуть до державного бюджету, штрафи на посадових осіб. При складанні адміністративних протоколів, розгляд яких передбачений в суді, поступає до місцевого бюджету. А по кодексу про адмінправопорушення у них взагалі немає повноважень складати такі протоколи. Пані Тетяна, а ви на перевірки ще не виходили, так? Діло все в тому, що для того, щоб і виходити на перевірки, потрібно було отримати удостовлення інспекторів по труду. Ці удостовлення отримало 7 працівників інспекції по труду, і отримали ми їх 11 сентября. Ну, 10 дней. Да. То есть мы эти документы получили сейчас, на сегодняшний день, по информации, которую мы получили, согласно постановлению Кабинета министров номер 295, мы рассылаем письма предупредительные, потому что мы получили информацию по достаточно большому количеству субъектов хозяйствования города. Мы рассылаем письма, потому что может быть там нарушение, а может быть его и нет. Получаем обратную связь и принимаем решение. Тобто, якщо вам відповість суб'єктам підприємницької діяльності, ваше письмо отримав, нарушення устранені, давайте вже дружно. Ні, там питання в іншому, я можу пояснити трішечки. Вони отримали інформацію з пенсійного фонду, з фіскальної служби, відносно того, на яких підприємствах є заробітна плата нижче мінімальної. І по оцим суб'єктам було розіслане, ми одне з підприємств теж отримували такий лист, і ми писали відповідь про те, що має місце сумісництво. Тобто, просто особа, вона працює на декількох роботах. І якщо особа працює на декількох роботах, то вона може і не отримувати мінімальну заробітну плату. Да, він може бути, да. І це є відповідно звітності, там, воно відображується, як людина працює. Тобто, я так розумію. Тобто, ви такі правильно, пояснення може бути. Ви правильно розумієте, на сьогоднішній день ми розсилаємо письма по всім, по а інформації. Таких... На сьогоднішній день у нас інформація около 4 тисяч субъектов хозяйствования. В городе зарегистрировано 55 тысяч субъектов хозяйствования. Ну так, каждый десятый здесь. Ну десь, меньше, да. Ну. То есть бояться следует только тем, кто нарушает законодательство и не платит. А что далее? Ну вот выявляется, что такое порушение, воно дійсно є. А после этого вступает в силу наши полномочия, предусмотренное постановление. Можем выходить на проверку, можем накладывать. Можем принимать решение, выходить на проверку, и в случае, если действительно факт имеет место быть, есть нарушение, конечно, применять финансовые санкции, накладывать. И когда у вас такой дебют планируется? Посмотрим, как ответят те, кому мы отправили письма. Угу. Есть ли нарушение? А может быть, после сегодняшней передачи все захотят оформить? Все узаконить. Знаете, что мне это напоминает? Это телебачение. Вот когда-то еще, ну, буквально там, может быть, 6-7 лет назад в городе у нас был комитет по защите прав потребителей. А. В то же время существовала государственная служба по защите прав потребителей, да, со своей вертикалью в каждом областном центре. Так вот, в нашем городе это было уникально. Это был комитет по защите прав потребителей, который дублировал все абсолютно функции, он не нес никакого коэффициента полезной деятельности, они ходили на проверки, выявляли якобы нарушения, и потом отсылали письма в правоохранительные органы там, и в областную эту службу прав споживачей. В итоге совершенно бесполезная структура, там 10 инспекторов-дармоедов, да, которые, в общем-то, ходили на проверки с одной целью. Сбить денег с мелких предпринимателей. Естественно, кто в этом разбирался, их говорили, ребята, вот вы там в том-то и в том-то не имеете права. Вот
Почему-то мне эта инспекция сейчас напоминает... Вот вы знаете, вы сейчас за аналогією, логіка ваша будується. А які тут є механізми, щоб цього не було тоді? 10 років назад якраз Краснов був секретарем міськради. Загід Геннадійович Краснов 10 лет назад секретарем міськради не був. Ну, от, не співпадає, Загід Геннадійович був секретарем городського совета в 2016 году один или полтора месяца, что-то вроде этого. До речи, про політичну складову тоді давайте скажемо. Начальник... Почекай, ні, давайте зараз, давайте. Які у нас є механізми проти того, щоб інспектори не брали хабарів, щоб це взагалі ця служба не працювала отак, як негативні приклади приводили пані Катерина? Давайте я зараз позитивний приклад надам. Ну давайте, професіонал скажу. Вот практика показує, інспектори праці прибувають на перевірку, фіксують фактично неоформлених працівників. Зрозуміло, є і порядок проведення інспекційних відвідувань, передбачає предварительне мероприятие, то есть перед початком проведення перевірки. Так. Тобто, наприклад, з фіскальної служби проводиться взаємообмін інформацією. Ну, наприклад, фіскальна служба надає нам інформацію, що є суб'єкт господарювання, у нього зареєстровано, наприклад, 7 касових апаратів, по всім йдуть звітність, при цьому за даними пенсійного фонду або фіскальної служби рахується лише один працівник. Ну, тобто 6 касових апаратів самі себе обслуговувати не можуть. Да? Відповідно, в ході предварительних мероприємств виникає, ну, понятна інформація і підстави для проведення перевірки саме у цього суб'єкта. Виходять, прибувають на перевірку інспектори наші. Поки суб'єкт господарювання, раніше порядок не передбачав цього. Тобто, ну, повідомлення суб'єкта. Ну, зрозуміло, коли прибуває інспектор з метою виявити неоформлені трудові відносини, то там стоїть вже оформлена людина. Поки суб'єкт господарювання, всі штори, двері закриваються, всі, ну, як то кажуть, тікають. Ну і в подальшому, ну, власне, ніяких неоформлених не виявляється. На даний час при прибутті інспекторів вони не повідомляють, вони одразу приступають до фіксування процесу, що, ну, на даному... За касовим апаратом стоїть неоформлена людина. Так, знаходиться людина, його фільмують. Власне, зазначений порядок передбачає зазначену процедуру. А вже лише потім повідомляють суб'єкта про проведення перевірки, ну, представляються посвідчення, звіряються з реєстром посвідчень інспекторів і таке інше. Через 2 години суб'єкт господарювання вже повідомляє інспекторам, що от всі от касіри вже оформлені. Повідомив на ДФС, ну і так далі. Ну, тобто ми ж розуміємо, що процес, він передбачає і позитивні моменти в частині оформлення трудових відносин. Тобто, якщо раніше закривались двері і розказувались, ну, відповідно, ніхто нікого не бачив, не знає. Ну, звісно, що людина може заплатити 320 тисяч гривень, йому легше либо одразу всіх уволити і закритися, либо спорити в суді, либо пойти там кого-то оформити на роботу. Від фактичних перевірок, що є у ДФС України, Державної фіскальної служби. Вони також мають право проводити фактичні перевірки. Ця перевірка проходить без повідомлення суб'єкта. Вона ж, ну, це як оперативна закупівля, щось на кшталт такого ж відбувається. Коли без пред'явлення якихось документів, спочатку фіксується те, що відбувається, а потім кажуть, опа, а ми вас перевіряємо. Ну, при цьому, тобто, ж, в принципі, при цьому ж не відбувається, ну, знаєте, як для суб'єкта господарювання, ну, я ж назвав суму фінансових санкцій і так 96 далі. 96 тисяч за одного так, за кожного неоформленого. В цьому ж закладена мета яка? Довести до любого суб'єкта господарювання неефективність здійснення порушень законодавства про працю. Ну, тобто, коли та ж фіскальна служба прибуває на перевірку, фіксують цього неоформленого працівника, але повноважень щодо накладення штрафів, ну, тобто, накласти тобто, якесь стягнення, да? Вони немає. Вони мають право. Ні, якщо цей неоформлений працівник тут же стає оформленим, то ці 96 тисяч не накладаються. Все рівно накладаються. Тому що навіть інспекція з праці, я вам скажу, така штука цікава, що існував момент спірний, з якого моменту вважається, що людину треба допустити до роботи. З моменту того, що ти відправив повідомлення в Державну фіскальну службу, що ти прийняв людину на роботу, чи з наступного дня.
І от трактування інспекції з праці, воно полягає в тому, що тільки з наступного дня. Тобто от ти вчора повинен був направити повідомлення в фіскальну службу, що ти прийняв людину, і тільки з наступного дня можна їх допустити в роботу. Ні, ну тут ну, це два деталі, трактування, є деталі, певний вибачте, порядок. Але в деталях 96 тисяч. Тобто ну, деталь заключається повідомлення фіскальної служби завчасне до того, як працівник буде допущений до виконання ним своїх посадових обов'язків. Завчасно. Це може бути і за 2 години. Але ж про випадок, який я наводив, наприклад, перевірка розпочинається в 10-й годині, так? Повідомлення ДФС, тобто зафіксований неоформлений працівник, повідомлення в ДФС відбувається в 14-й годині. Так. Ну, який може бути розмова про завчасне повідомлення? Тобто порушення відбулось. Якщо працівника не оформлюєте в подальшому, при наступній перевірці буде ще 96. Тисяч. Знаєте, тобто, вже... ну, чому оформили працівника, ну, як для мене, ну, зрозуміло. Ви знаєте, є ідеальна, я прошу прощення, от є ідеальна модель, да, от, которую рисуют можновладці в своїх кабінетах, не зная реальної жизни, а є от реальна жизнь, которая вот показывает, как живет предприниматель, как живет наш бизнес. Если взять малый и средний бизнес, на котором фактически в любом развивающемся государстве держится экономика, во всяком случае ее половина, да, и все поступления, и внутренний валовый продукт, то вот у нас в Украине на самом деле ужасающая ситуация. У нас не дают вздохнуть свободно предпринимателю. Но если взять, допустим, к примеру, мелкого, малый бизнес, обычный магазин, продуктовый или еще какой-то. Ну, тремя... Если у него не оформлены працівники, то тут, вибачте... Не оформлены продавцы. Но когда продавец говорит, к примеру, тот человек, который на него работает, ему предприниматель говорит, есть два варианта. К примеру, ты получаешь зарплату официально 3200, и я за тебя еще плачу сверху 1500 гривен, либо ты на руки получаешь 4,5. Это, к сожалению, реалии нашей жизни. Это высокие цены на продукты, это большие налоги для всех предпринимателей. Ну, к примеру, в Грузии предприниматель, мелкий предприниматель, который за год имеет доход в переводе на наши деньги там, 430 миллионов гривен, вообще освобожден от налогов. В Сингапуре первые 3 года мелкий бизнес освобожден от налогов. Потом, как только ты начинаешь зарабатывать, у тебя прогрессивная ставка налога. Ну, тут от 3,5 до 30%. Держава має приймати свої рішення. Чому, коли могли 10% ставки налогу на підприємця, прийняли рішення 20. Давайте спочатку про те, що каже Катерина, я трохи пропоную. Вона каже, бідний середній бізнес, на нього величезний тиск, тому не оформлюють людей. Давайте подумаємо спочатку про людей. Неоформлена людина не сплачує внески в пенсійний фонд, тобто вона не буде мати пенсії, не сплачує соціальне страхування, не буде мати страхування у випадку настання непрацездатності. Тобто ми розуміємо, що людина нічим не захищена. Ми, звичайно, можемо захищати середній бізнес, але коли людина на виробництві втрачає руку-ногу, а потім виявляється, що вона ніде не була оформлена, і він просто гуляв, зайшов на виробництво, йому відрізало руку, тут починається зовсім інша розмова. Це якщо ми кажемо про людей, які не оформлені. Тобто в будь-якому разі трудовий договір має бути укладений. Ми розуміємо, що є поняття «зарплата в конверті», а є поняття «неоформлений працівник». Так? І ми хотіли б боротися саме з поняттям «неоформлені працівники». Це по-перше. По-друге, я був, напевно, один з найбільших опонентів встановлення великої ставки, але в сесійному залі ми чули багато цікавих таких повідомлень, в тому числі від, і від Катерини, і від опозиційного блоку, що от є такі необхідності в соціальних виплатах. І називались величезні суми. А давайте кожній роженіці видавати по 50 тисяч, по 100 тисяч, по мільйону. Ну, тобто, одночасно, я прошу прощення, Саша, від мене таких предложень не було. Від ну, вас давайте такого не було, путайте. Так. Від вас було трошечки інше. Але ми кажемо про те, що депутатами заявляються величезні соціальні програми, соціальні виплати. Деякі з цих соціальних програм, соціальних виплат є просто піаром, і вони не приймаються міською радою. Але в дійсності на цей час міська рада прийняла дуже багато соціальних проєктів. У нас, наприклад, допомога ветеранам АТО, допомога соціально незахищеним верствам населення,
напевно, найкраща в країні. І для того, щоб реалізовувати ці програми, ну, доводиться... Для цього потрібні гроші. А ще є велика соціальна... Гроші треба підвищувати податки. Можна я маленьку ремарку, вот в ответ на то, что сказал Александр, я не знаю, о каком пиаре вы говорите, Александр, но именно когда Краснов был секретарем, и именно когда у нас было большинство, я прошу прощения, нам удалось принять надбавку для учителей, врачей и работников культуры и соцсферы. И именно Борис Альбертович отменил эту надбавку в виде 40% доплаты к окладу, но в то же время вы приняли своим большинством надбавки, премии, доплаты в размере 800%, от 400 до 800% всем чиновникам. Ну давайте вы не будете обманывать коллективизма. У вас есть социальная необходимость обеспечить себя, ваших чиновников. Давайте не продолжать эту, потому что мы сейчас скотимся. Василий, давайте вот про ту судовую справу. Тільки без політики. Про це просто не можна сказати. На минулій сесії проголосована була програма про підтримку фіскальної служби. Соціальна програма, 22 мільйони, якщо не помиляюсь, в рік виділити на фіскальну службу державний орган в Дніпропетровській області. Ну, вибачте мене, яка ще це соціальна програма? Ілі 60 мільйонів на піар мера. Ну, дуже соціальна програма. Ладно. Тепер щодо судової справи. Ми вважаємо, що в даному випадку інспекція з праці створена незаконно. На теперішній час і постанова Кабміна оскаржується, по якій наразі по всій Україні починають здійснюватися інспекційні відвідування. Дана справа розглядається в окружному адміністративному суді міста Києва. Вона призначена, чергове засідання відбудеться в листопаді місяці. В місті Дніпрі розглядається одна об'єднана справа щодо місцевої інспекції з питань праці, щодо питання її законності створення і також її функціонування. Наразі ми вважаємо, що чинне законодавство, воно не дає таких повноважень, яка інспекція з праці собі, ну, яке місто фактично за нею закріпило. І ми це, в принципі, оскаржуємо. Є суперечливі нормативні акти, наприклад, стаття 265 Кодексу законів про працю, яка не передбачає, що органи місцевого самоврядування можуть накладувати будь-які фінансові санкції. В той же час, в постанові Кабміна про це написано. Якщо постанова Кабміна є підзаконним актом і вона не відповідає закону, то вона не підлягає в цій частині застосовуватись. Крім того, та постанова Кабінету міністрів, про яку всі зазначають, вона була повинна бути погоджена в Державній регуляторній службі. Державна регуляторна служба України дала негативний висновок. Вона сказала, що немає компетенції органів місцевого самоврядування тієї, яка прописана в постанові Кабміна. І наразі це є однією з підстав, по якій постанова Кабміна оскаржується. Це 295-та постанова мається на увазі. Да, так, вона також оскаржується. І у зв'язку з цим ми вважаємо, що інспекції з питань праці немає повноважень. У нас є закон про державний контроль і нагляд в сфері господарювання. Цей закон встановлює основні засади, а також порядки здійснення державного контролю і, в принципі, взаємовідносини між суб'єктами контролю і об'єктами контролю, скажімо так. В даному випадку там є принципи. Базові принципи – це принцип недублювання повноважень і принцип чіткості встановлення повноважень органу контролю. Якщо в одному законі встановлено одне, а в іншому інше, то трактується на користь підприємців. Зрозуміло, Василю. Просто я зрозумів, що ви пішли по схемі, ніж боротися, там, скажімо, з інспекцією праці або там, з депутатським корпусом, ви просто під корінь... самій постанові Кабміну. Ні, так оскаржується і постанова Кабміну, і оскаржується рішення міської ради. Це просто в різних судах, оскільки це різні судові інстанції, різні юрисдикції. Ну, юрисдикція не те саме. По основі, по документу, на підставі якого все це у нас інспекція з праці створена була ще до постанови Кабміну. Це просто лишній раз показує всю безтолковість тої політики, яка проводить і государство, і громадська влада. До речі, дуже коротко. Вже прийнято в першому читанні закон, який усуває ці всі розбіжності і виключає ці всі моменти з закону про місцеве самоврядування. І я думаю, в принципі, у нього доволі високі шанси, що прийняти у другому читанні. Оскільки він поданий в тому числі і сином президента. Угу. Рахуючи, що у нас не так багато часу, давайте і підсумовуючи в тому числі. Я ще хочу поправити висказування Василія по поводу того, что инспекция не осуществляет проверки. Проверки осуществляют инспектора. И удостоверение инспектора по труду выдавал государственный орган Держпрацы. Нет, Держпраца Украины. Держпраца Украины выдавала нам эти удостоверения. До речі, я бачу у вас посвідчення із собою, да? А можна ми його покажемо, тому що у нас же є коли фіктивні якісь там інспектори ходять на сайті, представляються. Ну, Василій даже знає. Да, я просто його покажу, щоб наші люди знали, як виглядає, ну, а так воно зовні виглядає. Чому-то один тільки чоловік числиться. Да, Тетяна, продовжуйте, будь ласка. 25. Ну, це зовні, а отак внутрішні. Для порівняння.
Однакові, вони однакові, форма однакова. В часті я хотіла сказати судебного спору. Дійсно, судебний спор существує. 25 числа в понедельник слушається діло. Правову позицію ми свою зложили, ми повністю не согласні з доводами. Вважаємо, що вони необосновані і просто бажання не дати можливості працювати інспекції по труду. І все. Які... Тобто це просто нежелання і гадання. В чому предметна користь? От за якими статтями фінансування інспекція з праці може збільшити міський бюджет? Що це перше, друге, третє? По увеличенню місцевого бюджету, то якщо пройде оформлення офіційне людей на роботу, неоформлені лица стануть оформленими лицами, автоматически идет оплата с заработной платы у них в НДФЛ, это налог на доходы физических лиц, который поступает в местный бюджет. На сегодняшний день мы делали аналитику, всего доход состоит от НДФЛ, приходит в государственный бюджет, ой, не в государственный, местный бюджет, 326 тысяч работающих в нашем городе. Так. Теневой рынок около 150-300. Тисяч. Ну, ще стільки ж, умовно кажучи. Стільки ж. Приблизно стільки ж. Поэтому, если произойдет на самом деле оформление людей, это даже с точки зрения социальной справедливости. Почему предприниматель Петров оформляет, платит, закладывает это себе, в себестоимость своих товаров, а предприниматель Иванов не платит. И существует неконкурентный рынок. Я так передбачаю, що от коли у вас відбудеться дебют і почнуться все ж таки перевірки, нам буде ще про що поговорити, тому що, я думаю, цікаві, тому що питання ще залишилось. Дякую вам усім, шановні. Ще побачимось обов'язково. Ну і на завершення я все ж таки ще раз покажу незабаром. Ну, по-перше, оце обласне посвідчення інспектора по праці. В принципі, воно нічим не відрізняється від міського. Тому чекайте на підприємство. А щоб до вас не приходили ці люди, все дуже просто. Треба працювати по-білому. Тому що, власне кажучи, багато з тих аргументів, які прозвучали і з тієї, і з іншої сторони, сьогодні мають підстави, сьогодні працюють. Тому ми ж хочемо всі жити в кращій країні. От давайте на це працювати. На все добре, побачимось.